Сьогодні вранці у мене були продуктивні зустрічі з заступником прем'єр-міністра, головою РНБО і міністром оборони Ковалем. Це дуже важливий початок для роботи між Україною і Сполученими Штатами. Сьогодні буде в Варшаві президент Обама зустрічатися з обраним президентом Порошенком. Завтра у Брюсселі буде зустріч з секретарем НАТО, з міністром оборони. Ми розмовляли про допомогу, в тому числі про 18 мільйонів, які ми обіцяли у межах безпеки, галузі безпеки для України. Це майже вдвічі більше, ніж було. І наше довготермінове співробітництво у галузі оборони, особливо для того, щоб допомогти Україні розбудувати високоефективні збройні сили і зміцнити оборонні установи. Україна – це близький партнер Сполучених Штатів і Альянсу НАТО, Збройні сили України мужньо несли службу разом з американцями в Афганістані, у Косово, в протипіратських операціях при узбережжі Африки. Ми цінуємо зусилля України за останні 20 років зробити внесок у забезпечення світової безпеки і оборони. І цього року разом ми також обговорювали злочини, які роблять проросійські сепаратисти на сході України для того, щоб підірвати єдину Україну. Я хочу повторити, що Україна, що Сполучені Штати засуджують і не визнають окупацію Росією Криму і втручання у українські справи. Ми шукаємо засобів забезпечити мирне вирішення цього конфлікту. Ми також вважаємо, що українські служби безпеки виявили велику стриманість і мужність у тому, що вони уникають зайвого насильства для того, щоб зрештою привести конфлікт до розв'язання. Вчора я відвідав позиції прикордонників, зустрічався з командирами. Я так високо оцінюю роботу українських прикордонників в цілому, які щодня докладають зусиль на захист територіальної цілісності України. Вчора я також пройшовся Майданом і на власні очі бачив надзвичайну мужність і патріотизм людей, які були на Майдані багато місяців впродовж зими. І можу сказати, що це служить символом для Сполучених Штатів мужності і прихильності українського народу до демократії. І ми тут для того, щоб підтвердити свою підтримку Майдану і українському народу. І це те саме, що підтвердить президент Обама і міністр оборони Сполучених Штатів, коли зустрінуться з українськими партнерами. Дякую, я готовий відповісти на ваші запитання. А що ви думаєте щодо цього нападу на кордоні, що була вночі? У нас немає насправді деталей. Ми розмовляли, обговорювали цей напад сьогодні під час моїх ранкових зустрічей. Це викликає велику стурбованість і це дальший приклад дестабілізаційних діяльності, яку ми вважаємо на Сході провадить Росія, і ми різко це засуджуємо. Мікрофон. З погляду уряду США, чи справді український уряд веде антитерористичну операцію на Сході? Так, ми бачимо, що там на Сході є терористичні діяльність, глибоко дестабілізує не лише Схід України. Ми найпотужнішим чином засуджуємо таку діяльність і ті зусилля ми намагаємося допомогти українцям зміцнити, зокрема, прикордонну службу. І вчора ми побачили дещо із того, що Сполучені Штати постачали українцям, зокрема, на кордоні. І ми зацікавлені у такій допомозі. Ми з цим говоримо
з українськими посадовцями в галузі оборони, що в майбутньому будемо постачати. А можете нам більше розповісти про ці 18 мільярдів доларів допомоги, на що вони підуть, де їх буде використано? Звісно, ми можемо дати вам більш докладний список того, що буде зроблено. Він складений на основі тих запитів, які українські посадовці нас просили. Це обговорювалось під час візиту Джо Байдена сюди. Ішлося, почалося із закупівлі їжі, але також йдеться про і різноманітні інші постачання. Йдеться не про постачання зброї, а різноманітних матеріалів. І ми зацікавлені в тому, щоб подавати дальшу допомогу. Українці надали нам дуже довгий лист того, список того, що їм потрібно. І Сполучені Штати, як і наші близькі союзники, партнери Франція, Британія і Польща, будуть працювати над тим, щоб це задовольнити, цей список. А яких ми можемо очікувати несподіванок, коли Росія стане головувати у Раді безпеки ООН, які можуть бути наслідки? Наскільки я пам'ятаю, вчора Росія стала головою Ради безпеки ООН. Які можуть бути наслідки для України і Сполучених Штатів через це рішення? Як знаєте, Рада безпеки ООН розглядала питання нестабільності в Україні кілька разів за останні місяці, і Сполучені Штати будуть і надалі докладати зусиль, щоб це питання там обговорювали, а також в інших регіональних і глобальних організаціях щодо дестабілізаційної діяльності, яку проводить, на нашу думку, Росія тут. Але я не можу вам справді коментувати, що означає головування Росії в Раді безпеки ООН. Канал, програма «Особливий погляд». Я хотіла запитати, ви, ну, Америка пропонувала, що буде включати санкції, зокрема, щодо співпраці у оборонній сфері із Росією. І як ви ставитеся до того, що Україна сама заторможує такі зупинки співпраці? Як ви знаєте, Сполучені Штати і наші європейські партнери, вважаємо, розпочали вже значні санкції проти Російської Федерації, дуже чітко заявили, що готові більше зробити, що стосується санкцій, що стосується відносин України з Росією. Ми вважаємо, що вам потрібні відносини. Це тривалі історичні зв'язки. Сьогодні вранці ми говорили з заступником прем'єр-міністра і радником з національної оборони про промислові відносини між Україною і Росією. І ми не ставимо під запитання законність таких відносин. Але ми насправді хотіли б, щоб Україна диверсифікувала свою промислову базу. І останнє запитання від видання прикордонної служби України. На східному кордоні відбувається дійсно війна, і ваша допомога – це дуже корисно, спальні мішки і так далі. Зрозуміло, що зброю ніхто не надасть, але є необхідність допомоги українським прикордонникам засобами індивідуального захисту, такими як бронежилети, каски і, можливо, бронетанкові машини. Чи є можливість надати такі засоби допомоги якомога швидше, обходячи всі бюрократичні механізми, тому що це буде дуже довго, допомога потрібна негайно? So, as I mentioned, yes. Як я сказав вчора, у мене була змога зустрітися з генералом, який очолює прикордонну службу, і побачити дещо із того, що впродовж років, а також за останні кілька тижнів, Сполучені Штати надавали українським прикордонникам. Ми говорили про майбутню допомогу. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб і надалі надавати
українським прикордонникам допомогу і всім військовим. Ми розуміємо нагальні потреби, і події цього ранку лише підтвердили, показали, продемонстрували ці потреби. І коли я повернуся до Вашингтона, саме з цим я буду працювати далі. Дякую вам дуже за те, що були з нами.